сосни і ялини, які ще нещодавно прикрашали оселі наших земляків. На сьогодні, на жаль, це вже вторинна сировина. Але треба відзначити, що з кожним роком зберігається тенденція щодо зменшення цих новорічних дерев. Якщо порівняти ще 3-4 роки тому, то кількість цих дерев зменшується в рази. Ми сподіваємося, що наші земляки будуть надалі користуватися штучними ялинками та соснами. А якщо наші виробники ще зорієнтуються і в комплекті будуть продавати одоранти з ароматом хвої, то це питання, мабуть, протягом кількох років буде вирішено остаточно.